Доброго дня. Так, коротко хочу довести вам інформацію про стан розмінування території області з початку 2022 року. Станом на 13 квітня 2022 року нашими піротехнічними підрозділами Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області здійснено 54 залучення, під час яких виявлено та знищено 403 одиниці вибухонебезпечних предметів. Серед них це 340 одиниць, це касетні кумулятивно-осколкові елементи до системи реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С», якими велися, на жаль, обстріли районів нашої області. Такі райони, як Криворізький район та Синельниківський район. Піротехнічні розрахунки на даний момент в даних районах проводять гуманітарне розмінування щодо знищення даних касетних елементів. Ці касетні елементи представляють собою циліндричну фігуру, розмірами довжина якої складає 128 мм і в діаметрі 43 мм. Вони призначені для ураження живої сили противника, а також нанесення пошкодження броньованої техніки. На жаль, є також травмування мирних жителів даними касетними елементами. Вони дуже є небезпечними і вкрай важливо, якщо ви побачили ці касетні елементи або якась фігура похожа на них, ніякому разі не потрібно їх чіпати, тому що вони від будь-якого дотику можуть спрацювати. На даний момент наші піротехнічні підрозділи обстежили близько 4 гектарів території від цих касетних елементів. На даний час розмінування ще проводиться, і поступово ми по мірі можливості будемо надавати цю інформацію.